Я думаю, що та буря, яка нас застала на початку цієї гори, була знаком не їхати туди, тому що зараз я дивлюсь на ту гору. Вона, звісно, прекрасна, вона грандіозна. Але мені стає страшно від лише одної думки, що ми там їдемо на велосипеді з Маркусиком, з нашим цим всім транспортом і трейлерами. Мені здається, що я зараз не готова до цього, долати цю прекрасну гору. Най вона ж залишиться на майбутнє. Вирішили вже не їхати в Боснію і Герцеговину, а саме в Мостар, туди в гори, а їхати далі узбережжям по Хорватії. Ми проїжджали маленькі села і містечка, що мирно дрімали після спекотного туристичного сезону. Тепер тут спокійно і тихо, лише зрідка можна зустріти запізнілих відпочивальників. Особливо чарівним було містечко Дрвеник, де ми зупинилися, аби поснідати. Особисто я обожнюю зранку, колись така атмосфера, море. Зараз такий ще прохолодний вітер, бо настає осінь. Сонечко світить і ось десь так сісти і снідати. І хотілося б сказати про сферу обслуговування в кафе, в ресторанах тут в Хорватії. Вона трошки дивна, тобто різні люди поводяться по-різному, але цей чоловік насправді виявився дуже хороший, бо ми проїхали кілька кафе і спитали, чи є у вас щось поїсти. Вони всі кажуть, ні, з 11-ї тільки відкривається кухня. А цей чоловік каже, я вам можу омлетика зробити. Ми такі, добре. Прийшов, тут застелив білу скатертинку. Каже, так треба, для краси. Прекрасно. В мене часто і багато разів запитували, чому ви мандруєте, для чого вам це? І завжди це для нас з Володією було найскладніше запитання, для чого ми мандруємо. Тому що мандри це не розваги, мандри це не просто все легко, і, як кажуть деякі українці, з жиру бісяться. Мандри це буває тяжко, мандри це буває нудно, мандри це буває страшно, хоча ми позбавляємося цих страхів. Але найважливіше, і саме це я знову відчула сьогодні вранці, це те, що мені подобається найбільше в мандрах. Це коли ми просинаємося, спали ми в дикому кемпінгу, така прохолода на дворі, бо зараз якраз в Хорватії наступає осінь, це от 1 жовтня на носі, і вони кажуть, це вже осінь приходить. І ми їдемо незвіданими дорогами, новими якимись стежками, довкола нас гори, просто фантастичні, море. Світить сонце і гріє, але водночас така легка прохолода і вітер. І це таке блаженство, таке щастя, абсолютна ейфорія, абсолютне щастя. І це все те, що мені так потрібно в мандрах, оце щастя. І це містечко, де ми зараз, де ми зупинилися поснідати, воно теж таке якийсь рай. Ми, напевно, шукаємо рай на землі. Раю багато на землі, в тому чи в іншому місці. Але окрім раю тут є і пекло, на жаль. На жаль, земля – це і є пекло і рай. Наш шлях лежав до південної перлини Хорватії, міста Дубровник. Всі ці дні ми ночували лише в наметі, в селах, на пляжах, в оливкових садах. Раз, два, так. А тепер дістаємо до кінчиків пальців. Ось так. Раз, два. Ви уявляєте, сьогодні Марко сам почистив вперше мандарина. Абсолютно самостійно. Молодець, Марко. Та після бурі, не на жарт, стало зимно. Ранки і вечори, і ночі дуже холодні. Бо, як кажуть місцеві хорвати, прийшла осінь. Так, в ніч з 22 на 23 вересня офіційно в Хорватії прийшла осінь. І тому стало так зимно. А як почистити? То воно розламалося? Ось так.
Також на шляху була 9-кілометрова смуга Боснії і Герцеговини. Дуже скромний вихід цієї країни до моря. Її ми проїхали за 40 хвилин. І знову приїхали в Хорватію. А перед самим Дубровником в селі Малий Затон ми на 2 дні орендували будиночок, аби змонтувати нове відео. Таке село, може, 25 хат від сили. Порожньо, 2-3 іноземця ходять, відпочивають. І ми надибали ось таку от хату-вагончик, дуже гарно, дуже таку затишну. Почуваємося справді як вдома, тут у нас виноградник росте, дитячий майданчик поруч, столики на дворі, млинчики на сніданок, кава, млинчики, ну, життя прекрасне, йдемо снідати, хлопці. Хлопці, йдемо снідати. Де? Хлопці, йди снідати. Йдемо. Пішли. Ось за що я люблю ці тимчасові стоянки, за те, що можна приготувати млинчики і так їсти дуже гарно на вулиці, сидіти за столиком, спостерігати за морем. Ось це наша хата на 2 дні. Ю! А зараз ми йдемо гуляти і покажемо вам це прекрасне село. Я не знаю, чи камера передасть ту атмосферу, яка тут, але особливо ця частина його, куди ми зараз йдемо, вона така, наче ми потрапили в якесь інше століття, наче ми в якомусь фільмі. Марик, камон! Оці кам'яні будинки тут, у Далмації, це дуже традиційні хати. І їх зараз більше будують як такий автентичний показ для туристів, тобто показати, що все ж таки це наша культура, це наша традиція, а колись майже всі хати були саме такими. Це просто казкова вулиця. Тут знімати фільми, я не знаю, кліпи. Диви! Хопа! Чу! Скажи привіт, друзі! Я в Далмації, Хорватія! Привіт, друзі! Я в Далмації! І ось він, легендарний Дубровник. Місто, що є окрасою не лише Хорватії, а й усього Середземномор'я. Місто з багатющою історією, що колись могло суперничати навіть з Венецією. Тут колись була Дубровницька республіка, що грала далеко не останню роль на Адріатиці та Балканах. Тут розвивалася слов'янська культура. А за вклад Дубровника в розвиток науки і мистецтва його навіть порівнювали з Афінами. Історичне старе місто Дубровника – це справжній шедевр давньої архітектури, що охороняється ЮНЕСКО. Це місто відвідує стільки туристів, що бруківка в ньому відполірована до блиску. Ну, в принципі, ми були до цього готові, до мурашника людського, тому що в такому місті, як Дубровник, в одному з найпопулярнішому місті не лише Хорватії, а й цілої Європи, не може бути інакше, ніж отак от. Причому зараз не сезон, це вважається не сезон. Як кажуть місцеві, ви не були тут 15-20 днів тому, тут був просто завал, стільки людей, не можна було взагалі ось так протиснутися. Хоча ми і зараз це відчуваємо, але вони кажуть, розслабтесь, зараз це взагалі немає людей. Ось вони ворота в старе місто. Лише у 80-х роках вирішили на ніч не закривати ворота і не піднімати цей міст. А до того кожного вечора він піднімався, закривався. І якщо, не дай Бог, ви до якоїсь там години забули вийти з міста, то залишайтесь спати тут, просто на вулиці, на лавочці, або просіться до когось в хату. Ось хлопець Нікша, в якого ми зараз зупинилися, завдяки сайту Вам Шаверс, для таких веломандрівників, як ми, розказав історію, як одного разу його батько був закоханий в дівчину, яка тут жила в цьому старому місті, і він забув, що вже 8 година, і в 8:05 він прибіг сюди, ворота закриті, міст піднятий, він не має де спати, спав на лавочці, бідний задуб, але, слава Богу, вижив. Це вони стояли, крутили і піднімали мостик, аби закрити старе місто від всіляких зайвих людей.
Одна з цікавинок цього старого міста – ось цей фонтан, який функціонує так само, як і кілька століть тому. Вода тече десь аж з маленького містечка, з джерела, яке знаходиться за кілометрів 15 звідси. І вона тече абсолютно природнім способом. І, як нам сказали, різниця у висоті над рівнем морем між цим місцем і джерелом складає лише 1 метр. І так вона тече всю цю відстань сюди. Отже, як вже згадувалось, в Дубровніку ми зупинилися у хлопця Нікші через інтернет-сервіс для веломандрівників One Showers, аналог каучсерфінгу. Потоп відбувається в Дубровніку. Це будинок Нікші, в якого ми ночуємо. І всю ніч йшов дощ, наші велосипеди вон там в садку стоять. Я йду там брати наші речі деякі. І оце вийшов. І такий сюрприз. Треба йти по річці. Сам Нікша зніматися не полюбляє, тому в кадр він майже не потрапив. Коробка з електронікою. Це найважливіше. Здається, цього разу всередині немає води. Я просто вчора не забрав її. Але був один випадок у нас, коли йшов дощ всю ніч. Коробка була в трейлері і там була вода. Слава Богу, вдалося потім це все висушити. Ну, небагато води було, але все ж це коробка з електронікою. Там і жорсткий диск, всі зарядки. А це, до речі, велосипед хлопця з Мексики. Його звати Єзус. І він подорожує по Європі, теж тут з нами живе у Нікші. Нікша щойно сказав, що за останні 10 років він не пам'ятає такого дощу. І щоб така річка тут текла, це взагалі нонсенс. Тобто нам пощастило таке побачити. Нікша – чоловік надзвичайно гостинний, часто приймає мандрівників. Більше того, влаштовує для них екскурсії по цікавих околицях Дубровніка. Майже одночасно з нами також приїхала новозеландська пара Брендон та Елла. Ми стояли кілька днів, а от Хесус через день поїхав далі. Він мандрує через усю Європу. До речі, цей хлопець унікальний тим, що спорядження в подорож він виготовив для себе власноруч. З його слів, у Мексиці велокультура розвинута поганенько, а фірмове спорядження, якщо й можна знайти, то коштує воно дорого. Тож Хесус, довго не думаючи, склепав собі комплект водонепроникних сумок. Ми, якщо чесно, були вражені, наскільки вдалими і якісними вони у нього вийшли. I tried to search how to make them, and then I found this material. This plastic is just PVC that they use to cover the trucks. And I cut it and I put some plastic here and some hooks, and now I have my homemade panniers. It's almost the system that the German are. А ще Хесус трохи розповів про філософію своїх мандрів і пригоди в дорозі. I don't know if I will do it again, but at the end I make the step to try it. And yeah, I have some experiences, some fears in the road, but at the end I think it's your comfort zone trying to send you back home, because maybe 2 or 3 times here I just like, I will go back home tomorrow. But then you sit down, have a shower, have a good sleep. Actually, the day that I arrived here was my day. Yeah. I have some sleeping, some big this wild pig. This big one with the found me sleeping, and I was like, I was a step near to a tree, just waiting. If this guy comes closer, I just climb the tree and just wait until he goes away. And he just walked. Wild pig. Yeah, and he was like a bull. He was really big at 3 a.m. and he just walked around my things, and then he left. So I said like, okay, I'm trying to sleep, but I haven't slept anything. I was too scared. So I said like, tomorrow I will find a bus to take me to some with airplanes country, and I will go back home.
But then I came here, we have a talk, I have eat, I sleep, I take a shower, and then I say, I want to continue. На той час, коли ми монтували це відео, Хесус вже встиг успішно досягти фінішної точки свого маршруту Стамбулу і повернутися додому в Мексику.